Мирова угода після 8 років тяганини. У Харкові сьогодні вирішували долю найбільшого в Україні заводу із переробки сої – Каховка Протеїн Агро. Я нагадаю, вже кілька років компанія судиться за право на власність із конкурентами – Каховка Пром Агро. Останні же через борги перед кредиторами розпочали процедуру банкрутства. Тему продовжать мої колеги. Тяганина навколо майна найбільшого в Україні заводу з переробки сої триває кілька років. Справу про банкрутство підприємства веде Донецький обласний господарський суд. Компанія «Каховка Промагро» збанкрутувала через численні борги перед кредиторами. Каменем спотикання між сторонами стало майно заводу у Новій Каховці, яке за договором перебувало у якості застави банку. У справі про банкрутство «Каховка Промагро» існує план санації, в який внесено майно, яке знаходиться в заставі у ПАТ «Місто банка» і формує важливу частину кредитного портфелю банка, забезпечує тим самим інтереси вкладників. Нещодавно «Каховка Промагро» досягла домовленостей з кредиторами про підписання мирової угоди. У суді оголошено план дій. Так, за наступні півроку підприємство планує погасити перед кредиторами багатомільйонні борги. Заборгованість за реєстром вимог кредиторів 3, 4 та 6 черги погашається на умовах відстрочення та розстрочення за рахунок грошових коштів від господарської діяльності та або за рахунок грошових коштів, залучених від третіх осіб. З найбільшим кредитором «Надрабанком» «Каховка Промагро» вже почала розраховуватися. Перші мільйони перерахували кілька місяців тому. Це у суді підтвердив представник фінустанови. Враховує в рівній мірі інтереси на однакових умовах всіх кредиторів відповідної черги, і наші в тому числі. Вони не відрізняються, не надається нікому жодному з кредиторів переваг по відношенню до інших. В зв'язку з чим вважаємо, умови у мировій угоді є справедливими. Просимо затвердити. 8 років судової тяганини за крок до фінішної прямої. Учасники слухань у коридорі нервово чекають на вердикт суду. Усіх запрошують до зали для винесення і рішення. Мирова угода затверджена з огляду на ті всі обставини, які надані суду. Я хочу сказати, що я дійсно вдячна і дуже рада тому, що сьогодні завершена процедура у справі про банкрутство не в зв'язку з ліквідацією боржника, не в зв'язку з припиненням його господарської діяльності, а в зв'язку з тим, що сторонами затверджена мирова угода і при цьому затверджена мирова угода без списання, затверджена мирова угода, яка передбачає можливість здійснення «Каховки Промагро» господарської діяльності. Тож суд затвердив мирову угоду. Оксана Григорєва, Леоніда Борін, подробиці, телеканал «Інтер Харків».